28-річний військовослужбовець Ілля Доценко був родом із міста Сватове Луганської області, розповідає його друг дитинства Артем. За його словами, родина загиблого переїхала до Хмельницького після повномасштабного вторгнення Росії. Сам чоловік пішов на війну добровольцем. Душа треба була, що він каже, я піду в військомат. Я йому скажу, що в нього такі болячки були, що в військомат без підстав. Його не брали. Другий раз не брали. 78 чоловік було в очереді, йому сказали, друг, іди. Він проходив медкомісію, йому сказали, іди. Настояв. Каже, я не можу сидіти. Каже, там Сватове бомблять, каже, там кусаки, каже, лазять. Ілля Доценко одружився, вже перебуваючи на фронті, розповідає його побратим під позивним Альф. Це було онлайн весілля. Ми зібрались, подарували йому годинник. І все, він став одружений. Окрім дружини, каже побратим, в нього залишились батьки та брат. Ілля Доценко загинув 6 червня на Запорізькому напрямку. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.